Милосердний Боже, Отче й Господи, дай мені жадати всім серцем тільки того, чого потребує від мене Твоя свята воля. У всякому ділі дай мені силу шукати перш за все виконання святих Твоїх заповідей. Настав мене на Твою праведну путь і навчи у всякій справі не сходити з неї. Сотвори моє життя таким, щоб я міг робити все з волі Твоєї. Дай мені силу виконувати Твої святі заповіді на всіх стежках життя мого. Підтримай мої слабкі сили, оборони від лукавої спокуси і благослови на все добре, чисте і святе, щоб словами уст моїх і всіма ділами життя мого я прославляв святе ім'я Твоє, Бога великого, для нас, людей, милосердного Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.